Дякую, що прийшли на цю зустріч, хоч у вас, мабуть, не було вибору. Я Сергій Плахотнюк, засновник спільноти «Стоїщинські стані». Створив таку спільноту 2015 року ще через інтерес до рідного Стоїща та його історії. Тоді мені не вистачало того, що я знав про Стоїща, та й зараз не вистачає. Знав я якісь дрібнички з радянського періоду, що чув про графів Браницьких у Стовищі, та й по тому. Вже за 2 роки, 2017 року, я у моєму перекладі з англійської вийшла книга «Стовище у спогадах євреїв», яка вийшла 2017 року у моєму перекладі. Тоді нам вдалося назбирати для неї. Для її видання меценатські кошти. Всього друком вийшло 112 примірників. Ви можете, якщо вас цікавить це питання, в бібліотеці Ставищенській знайти. Ця історія про початок ХХ століття, яку я в школі не чув. Це історія про євреїв, які складали майже половину нашого населення, половину населення Ставища. Майже 4 тисячі осіб, і жили євреї переважно в центральній частині Ставищ, ближче до палацу графів Браницьких, а українці на околицях на Пшинці, це зараз за вулицею за об'їзною, і на Розкішні. А вже 2019 року я заплатив за переклад зі старонімецької мови експлікації до карти облоги Ставищ станом на 8 жовтня 1664 року. Так виглядає експлікація старонімецької. Це мапа облоги Ставищ. Мені довелося шукати перекладача на кафедрі германських мов Київського університету Шевченка. І так звідси я розпочав свої кроки до того, щоб дослідити, щоб популяризувати цю історію. Ця мапа була опублікована 1672 року в німецькій хроніці Театрум Європеум. Тобто, вже 8 років після того, як Ставище зазнали облоги, про це написали в поважному виданні європейської у місті Франкфурті в Німеччині. Я також повідомлення, що про облогу Ставищ писали тоді нечисленні європейські видання. Дехто припускає, нібито ось цю мапу, яку ви бачите, і опис подій, хронологію, подав до німецької хроніки сам учасник тих бойових дій, генерал Врангель. В українській історіографії ті давні події отримали назву Ставищенська оборона 1664 року. В енциклопедії історії України ви можете почитати опис подій українським істориком Тарасом Чухлібом. І от саме про цю подію, про Ставищенську оборону або облогу Ставищ, мене сьогодні запросила Ліза Володимирівна вам розповісти. Зауважу одразу, що я не історик. Та оскільки про історію Ставища в інтернеті тоді та й зараз кепсько мало, я вирішив заповнювати поступово цю прогалину і, мабуть, найдоступніший спосіб це зробити через відео. Тому шукайте інші історії Ставища на моєму YouTube-каналі «Ставищенські стані». Отже, 360 років тому містечко Ставище
зазнали 13-тижневої облоги об'єднаними військами гетьмана Правобережного війська Запорозького Павла Тетері, Київського воєводи та великого обозного коронного Стефана Чернецького і кримського хана Мегмед Гирея IV. За приблизними підрахунками, це військо складало 20-30 тисяч і залежало, і кількість залежала від кримських татар, які могли вільно поводитись кудись з набігами, відходячи від містечка Старовища. Що було передумовою цих подій? Безпосередньо та, що ставищани повстали і вбили 400 жовнірів, які розміщувалися в ставищах. Загально ж ті події відбувалися в ході Правобережного повстання, що вибухнуло на початку 1664 року в лютому, коли козаки, селяни та міщани збройно виступили проти польської шляхти, котра намагалася відновити свої володільницькі права в тому вигляді, що до початку національно-визвольної війни під проводом гетьмана Богдана Хмельницького. Це якраз часи руїни, які умовно назвали після смерті Богдана Хмельницького 1657 року. Козаки і старшина між собою намагалися якось, кожен тягнув на себе і поділити владу, тому назва руїна. Водночас це триває національна революція, як її називають деколи історики. Вона приписує цей період майже 30 років з 1648, коли почалася, коли гетьман Хмельницький очолив визвольний рух, і закінчується 1676, майже 30 років. Отже, Ставища, як один із польських форпостів, опинилися в епіцентрі тих буремних історичних подій. Щоб присмирити бунтівників, київський воєвода Стефан Чернецький, ось його портрет, але його портретів настільки багато, що деколи складно визначити, яким він був насправді. Хоча зараз він національний герой Польщі, оспіваний у гімні Польщі як завойовник і збагачувач Речі Посполитої. Чернецький рушив на Ставище, не прихопивши навіть провіанту. Очевидно, він сподівався, що це триватиме недовго, і покладався на швидку перемогу. 7 липня військо під проводом Стефана Чернецького підійшло до Ставища зі сходу. Це номер, ось кругами я вам, червоними колами я вам показую. Внизу це звідки підійшло військо Чернецького до Ставищ. Це, якщо на сучасній карті, то це дорога зі сторони Таращі. Хоча самої Таращі той час ще не існувало. А верхнє коло – це замок Ставища. Приблизно на сучасній місцевості це територія парку і до вулиці Незалежності. Стефан Чернецький запропонував оборонцям Ставища одразу добровільно здатися. Але, звісно, почув відмову, розлютився і поклявся знищити це гніздо опришків. Слід сказати, що Ставища складалися з двох укріплених острогів, огороджених частоколом. І опис, докладний опис Ставища ми маємо завдяки тому, що після Переяславської унії 1654-го Україною їздили, козацькими землями їздили московські бояри та описували козацькі містечка.
Ніжинський полк та інші. Отже, також були спостережні башти, в'їзні ворота. Ось ви можете бачити під номером 3. Це були ворота, які спускалися для того, щоб заїхати в містечко, у сам замок. І ще треті ворота внизу, нижче, це біля приблизно біля нинішнього маслозаводу. Звідти виїзд був також через відкидні ворота. І передмісті жили ремісники, торговці та міська дрібнота. І на той час в Ставищі було 6 церков. Вони на карті позначені цифрою 6. Ось ця церква приблизно вмістилася, де зараз занедбана церква біля базару, якщо ви звернули увагу. Ще одна церква, це приблизно в центрі Ставища. Це перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста церкви. Наступного дня містечко Ставище зазнали артилерійського обстрілу. Чернецькому повідомили, що в містечку приблизно 20 тисяч озброєних, які, напевно, спробують вийти з оточення, тому воєвода наказав копати довкола містечка шанці, тобто укріплення, земельні укріплення, для того, щоб утримувати повсталих в облозі, якщо вони відмовились здаватися. Уранці 10 липня Чернецький наказав генералу Врангелю штурмувати містечко піхотою. Ось якось вони пробралися в містечко через цей шанець. І початок у них досить вдалий. Полки Врангеля прорвалися за фортечні стіни і опинилися всередині. Татар пустили наперед, а ті за своїм звичаєм кинулися здобувати ясир, брати в полон. Почався хаос, і цим хаосом скористалися оборонці Ставищ. Зібралися козаки на силах і відтіснили нападника з міста, завдавши ударів ще й поза містечковими мурами. Під номером 9 ця місцевість, де козаки, тобто нападники зайшли з цієї точки, а козаки вигнали їх на цю греблю, яка нині веде на Розкішну із центра Ставищ. Тут вони завдали ударів, добряче всипали нападникам, щоб більше не совалися в містечко. Тоді вони зміцнили оборону і викопали рови. Загалом за час облоги Ставищ, це було літо 1664-го, оборонці Ставищ здійснили 3 спроби контратакувати у серпні двічі. Ці 2 шанси позначені червоним в районі нинішнього маслозаводу, якщо на сучасній мапі. І 7 вересня вони контратакували ось цей шанець номер 21. Це приблизно в районі нинішньої вулиці Санаторної, якщо спускатися від стадіона донизу в парк. Ось ви бачите, що цей шанець розміщений на узвищі. Приблизно це та локація, там висока гора. Отже, тим часом посеред Ставища козаки поставили високу укріплену стіну. Вони її збудували за 36 годин. Мабуть, вони це завбачливо зробили для того, щоб
мати можливість сховатися за цією стіною, якщо ворог прорветься з цього напрямку або з іншого. 13 вересня гарматами знищили нападники знищили гарматами дуже високу вежу в Ставищі. Певно, ця вежа слугувала спостережним пунктом для оборонців Ставищ. Тому генерал Врангель наказав її ліквідувати, щоб позбавити можливості козаків отримати необхідну їм інформацію для оборони Ставища. 20 вересня війська Чернецького облаштували шанці. Ось 30, під номерами 31 і 32 впритул під мурами містечка, під частоколом, під стінами оборони. Як ми бачимо, що це, як сказати, кульмінація облоги. Вороги підійшли під саме містечко. Завдяки тому, що до наших днів збереглася ця карта в німецькій хроніці, ми маємо можливість бачити розміщення всіх сил, які оточили містечко Ставище станом на 8 жовтня 1664 року. Тобто це мапа, яка показує розміщення сил за 2 дні до капітуляції Ставища. Цієї мапи за позначками, за експлікацією, ми можемо дізнатися, що в Ставищі були тоді під номером 1 укріплений замок. 2 – це ворота замку, ось їх двоє для виходу за межі. Відкидні ворота 3 я вже вам показував. Ворота номер 4, які ведуть до води і до млину. Ось 4 тут оборонці Ставищ могли запасатися водою, потайки пробираючись до гнилого тікича. А 4-й тут млин, я не знаю, тут, мабуть, теж якісь були для поповнення стратегічних запасів. Під номером сам млин містився під номером 5 біля греблі, якщо нині спускатися з центру Ставищу до річки. Номер 6, це вже я вам церкві показував. 10 жовтня Ставищани оголосили Чернецькому про свою вірність польській короні. Тобто вони відкрили ворота і здалися на милість нападників. Це сталося після 13 тижнів і 3 днів облоги містечка Ставища. За цей час, тобто 3 місяці, у Ставищу померло більше 5 тисяч осіб, частина з них через хвороби. У містечку починався брак, ну, в містечку вже був брак харчів. Наближалися холоди, якісь хвороби вже ширились. З боєздатних оборонців Ставища лишилося близько 12 тисяч міщан і козаків. Воєвода Чернецький тоді розіслав в інші повсталі міста, тоді також і Лисянка була атакована. Розіслав універсали, закликаючи здатися всіх повсталих на милість короля Речі Посполитої і скоритися йому так само, як і фортеця Ставища. Здавалося б, ніби це все, але тривало правобережне повстання, і з початком зими воно, певно, трохи стихло через незручні погодні умови. Але вже у січні, наприкінці січня 1664
65-го року містечко Ставище знов повстало проти залишених жовнірів. На присмирення бунтівників знову відправили каральний загін під проводом полковника Себастьяна Маховського. Маховський – це один з тих, хто стратив в березні 1664-го гетьмана Івана Виговського, якого звинуватили у зраді Речі Посполитій. Але ставищани дали відбій. Маховський зазнав поразки. І до Ставища знов погнався особисто воєвода Стефан Чернецький. Він несподіваним блискавичним маневром увірвався в містечко і вчинив жорстоку розправу. Сам він відомий в історії як доволі жорстокий полководець, скупий, жорстокий і кровожерливий. Всіх старшин в містечку тоді він наказав стратити, жителів пограбували, а все містечко спалили ущент. Сам Стефан Чернецький, кажуть, йому якраз вже було 65-й рік ішов, і при штурмі Ставищ, подейкують, він зазнав кульового поранення і відправився лікуватися в напрямку Львова. І в дорозі він отримав уже запрошення від короля отримати гетьманську булаву, що йому було дуже почесно. Але він не встиг. В одному з сіл поблизу Львова Чернецький помер. Місцевість Ставища майже до кінця 17 століття стояла пусткою. Лише згодом люди почали повертатися і відновлювати наше містечко. Це трагічна історія, трагічна сторінка в історії нашого містечка, але вона й героїчна. Ставищани, як і жителі інших козацьких міст, не бажаючи миритися з обмеженнями своїх прав, виступили збройно проти тих, хто намагався відібрати їх волі й свободу. Я недовго. Цю історію я подав, не відходячи майже від опису подій, які подані в німецькій хроніці Театру Європеум, це 9-й том 1672 року. Але треба зважати, що це представлення подій з погляду тих, хто брав містечко в облогу. Пізніше в художній формі або в напівхудожній ще було кілька описів облоги Ставищ. І навіть польський поет, який народився в Богатирці 1802 року, він в 1823-му написав вірш «Третій штурм Ставищ», в якому він увіковічив також події облоги Ставища, але він, звісно, як поляк увіковічив. Там він описав в поетичній формі, як польський жовнір наблизився з хоругвою до мурів Ставища, але йому відтяли руки, і він з усіх сил різними способами намагався знову підняти хоругву для того, щоб повести в бій. Така от трагічна історія. Також Іван Нечуй Левицький описав сторінку облоги Ставищ. Там вже своя легенда
що козаки постійно дражнили Чернецького, оскільки він носив одяг, до якого були припасовані шкури леопарда, то козаки з валів ставища зі стін дражнили його грибим собакою, горлали. Що ж, дякую за увагу до історії Ставища. Це на картинці магнітик, який створила художник Ірина Панаріна. Але то інша історія. Якщо у вас є запитання, Ой, запитання у вас є? чи було нудно, чи було цікаво, не знаю. Дякуємо, Сергію, вам за розповідь. Я думаю, що багато хто почув для себе зовсім іншу історію Ставища, як він знав. У мене є домашня. Або зовсім. Дякуємо за те, що погодилися з нами зустрітися. І сподіваємося ще на наступні зустрічі. Хочу домашню роботу. Хочу домашню роботу задати. Будь ласка. Це домашня робота проста. Розкажіть просто або в сім'ї, або своїм знайомим те, що вам запам'яталося з цієї оповіді. Тому що цьогоріч 360 років, коли ця облога сталася, думаю, варто згадати про тих оборонців, які стояли тут, розуміючи, що практично це безвихідна ситуація патова, тому що козаки, інші козацькі полки були задіяні в інших битвах, і вільних резервів навряд чи хтось надійшла на допомогу. Підписуйтесь на Ставищенський стан YouTube. Пишіть. А як звати цих хлопців? Все, добре, я вже завершую. Мабуть, вам треба додому. Ну, це відмінники. Добре. До побачення. Пане Сергію, дякуємо за екскурс в історію Ставищ. Ви робите добру справу. Удачі вам. 2 дні готувався, дякую. У вас все вийшло. Надіюся. Коротко і по суті, це зараз дуже важливо. На все добре. Все, всього доброго, так. Да.